Сонячна електростанція «Гільдендорф Енерджі» – одна з чотирьох, що належить першому та найбільшому канадському інвестору у відновлювальну енергетику України – компанії «Тіу Канада». Підприємство біля залізничної станції «Куліндорово» займає 24 гектари та виробляє 13 мегаватт. Поряд – «Куліндор Енерджі», вона більша та потужніша – 34 гектари і 19 мегаватт. Традиційна електростанція ТЕС у нас в області одна. Її початкова проєктна потужність – 68 мегаватт, а фактично на сьогодні тільки 32 мегаватти. Панелі – це постійний ток, який збирається, приходить на інвертор. Інвертор переобразує постійний в перемінний, приходить на КТП. Я маю в виду, закипає і перевращається в кожній панелі. Так. Канадська компанія інвестувала в українські станції більше 50 мільйонів євро. Закладені якісні фотоелектричні модулі та інвентори, трансформаторні підстанції. Подивитися на роботу цього та інших підприємств відновлювальної енергетики приїхала група нардепів трьох фракцій – «Європейська солідарність», «Батьківщина» та «Слуга народу» разом із спеціалістами в цій сфері та інвесторами. Гостям розказали про проблеми «Тіу Канада» в Нікополі. Она построена на территории ферросплавного завода, и, к сожалению, в марте прошлого года нас незаконно отключили, мы не можем генерить уже больше года. На данный момент мы судимся, но пока безуспешно. Вот, поэтому будем тоже надеяться на вашу поддержку в разрешении этого вопроса. Офіційна причина відключення – ремонт високовольтних ліній на Нікопольському феросплавному заводі. Втім, за рік роботи там навіть не розпочали. Валентина Білякова вважає це незаконним. Коли будується станція, під станцію робиться фінансова модель. Фінансова модель закладається ті грошові кошти, які інвестор хоче отримати в майбутньому від держави. Якщо держава йому не сплачує, це означає, що абсолютно вся фінансова модель вона перестає працювати, це значить, що проєкт має бути вимушено закритий. Хто прийде в країну, де таке відбувається, які інвестиції ми тоді отримаємо. А без інвестицій не буде розвитку, без інвестицій не буде економіки. Тож дуже важливо сьогодні наш приїзд. Я сподіваюся, що ми зможемо разом з колегами сприяти розвитку. Держава не виконує зобов'язання перед іноземними інвесторами та має загальний борг у 20 мільярдів гривень, додає нардеп Олексій Гончаренко. Вирішити ці проблеми можна на законодавчому рівні. У нас сьогодні є представники з різних комітетів, і це і бюджетний комітет, і аграрний комітет, екологічний комітет. Тому ми сьогодні вивчаємо ці всі питання, вивчаємо, де ми можемо бути корисні, для того, щоб за необхідності виступити з законодавчою ініціативою. А це вже Дністровська вітряна електростанція від Elementum Energy. Білгород-Дністровський район, біля села Староказаче. Площадь захвата лопастями – это два футбольных поля, представляете, какой размер. Масса пяти турбин составляет такую же массу, как Киевская телебашня. Кроме того, мы не видим сейчас под низом, но фундаменты – это 7-этажное здание, уходящее вглубь под землю. Першу чергу потужністю 40 мегаватт відкрили 1 травня. Друга у 60 мегаватт будується. Після завершення всіх робіт у другій половині 2022 року тут вироблятиметься 360 мільйонів кіловат-годин на рік. Достатньо, щоб забезпечити електрикою 180 тисяч домогосподарств протягом року. Ці турбіни спершу прибули з Німеччини до порту Рені, а потім подолали Бесарабією 260 кілометрів. Це 40 мостів, 5 із яких компанії довелося реконструювати. А ще Elementum Energy більше року вивчала напрямки вітру та шляхи міграції птахів та гніздування, щоб не нашкодити природі. Та енергетики скаржаться, депутати часто лобіюють закони, які перешкоджають розвитку чистої енергії. Ми побачили тиск на галузь, ми побачили майже нульовий розрахунок за вироблену електричну енергію, що призвело, в принципі, до того, що настільки надавили на інвестора, що вони погодились відмовитись від частини свого прибутку просто задарма. Elementum Energy – дочірня компанія VR Capital – незалежного виробника електроенергії в Центральній та Східній Європі, з головними офісами в Лондоні та Києві. Фірма сподівається на стабілізацію ситуації та продовжує роботи. Для цього бере українських підрядників та постачальників. Та використовує локальні матеріали, тобто дає робочі місця. Станцію обслуговують близько 15 людей, та ще сотня залучається, власне, на будівництві. І це далеко не єдиний плюс.
Це екологічно чиста електроенергія, це збільшення податків в депресивні регіони, де раніше нічого не розвивалося, стоїть вітростанція і компанії платять податки. Це скорочення взагалі невикористання водних ресурсів, що є дефіцитом води номер один у всьому світі. Вітроенергетика не використовує воду. Використання енергії вітру дозволить уникнути викиду в атмосферу 280 тисяч тонн СО2, додає Андрій Коноченков. Тож назва «чиста енергія» – це не фігура мови. А депутати з енергетиками спробують дати зеленій енергетиці зелене світло. Подивіться, це енергія, яка виробляється без всякого забруднення, без якісь труби, з якої валить якийсь дим. Це захист і збереження здоров'я наше і наших дітей.